У складі миротворчого контингенту служив у 1998-99 роках у Боснії і Герцеговині, розповідає нацгвардієць Олександр Михальчук. Після строкової служби у 25-й аеромобільній бригаді йому запропонували участь у миротворчій місії. Олександр каже, відбір пройшов з другого разу. Відбір був дуже сильний, фізичне навантаження було дуже велике, багато хто не витримував, писали рапорта, що відмовляються. Попав я на посаду, кулеметник БТРа. І 3 місяці навчався даній справі. 17 жовтня 98 році я полетів в Боснію-Герцеговину. У 13-й ротації було 110 українських військовослужбовців, говорить Олександр Михальчук. Каже, служили разом з французькими військовими. Приземлилися в Мостар, і перш що відкрилася рампа, я побачив гори, люди зі зброєю всі. Прийшла команда, бігом виходимо з самоліта, швидко нас в КАМАЗи погрузили. В січні місяці нашу роту зібрали по тривозі. Командир сказав, хлопці, в Сербії обстріляли французьку роту, потрібна наша допомога. Сиділи з французами, шуткували, в броні сиділи, і по нас почали, після чуєм кулеметна очередь. Цілі не могли знайти, чуємо, що по нас стріляють. Олександр Михайчук каже, цікаве було спілкування з французькими військовослужбовцями. З французами? Я не знаю, як ми з ними розмовляли, але я їх розумів, і вони мене розуміли. Навіть такі наші армійські приколи вони розуміли. Французька військова, пригадує Олександр, постійно віддавала йому військове вітання. На такій великій машині одна дівчина маленька, француженка, солдат за рулем. І ми віддавали друг другу військові вітання. Водітеля ніколи не віддавали саме військові вітання. Ця дівчина одному мені постійно віддавала честь, я кажу. І хлопці підкалювали, Михаль, іди там, твоя їде вже француженка. За словами Олександра Михальчука, росіянам вже тоді заборонялось спілкуватися з українськими військовими. Були русські, русскими з ними були, пересікалися в Сараєво. Я, привіт, пацани. Вони йдуть, я кажу, ви чому скалі, типу, з нами не. Вони, братішка, ізвіні, нам не розрішають з вами общатися. Пояснення вони не дали. У січні 1999-го 14 українських військових з миротворчою місією відрядили у Сербію, розповідає Олександр. Вони побачили нашу техніку, що ми заїжджаємо. Вони перекрили нам були дорогу саме. Почали кидати нас в камні, не пропускали нас. Командир каже, витягніть прапор, і щоб бачили, що це українці. І вже вони нас, ви українці, ніби, товариші, давайте, заходьте, там питань немає. І саме. І після того ми вже написали на БТРі «Україна» великими буквами. Після миротворчої місії продовжив службу у внутрішніх військах, говорить Олександр. Відбув 10 ротацій у тоді ще антитерористичній операції. Нині у званні штаб-сержанта на посаді начальника інструкторів патрульної роти Нацгвардії України. Служить разом із сином. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.